Наш світ динамічно змінюється. Четверта промислова революція докорінно трансформувала діяльність економічних суб'єктів і національних економік. Поряд із появою сукупності нових викликів і тенденцій спостерігається вихід на ринок нового покоління бізнесменів і робітників. За прогнозами міжнародних експертів, до 2025 року більше 50% споживачів і працівників будуть представниками саме такого нового покоління міленіалів. Тож постає актуальне питання, якою є сучасна економіка в нових умовах. Про це і поговоримо в рамках курсу «Сучасна економіка» із викладачем, доктором економічних наук, доцентом кафедри фінансів банківської справи та страхування Холявко Наталією Іванівною. Курс передбачає проходження двох змістовних модулів – модель сучасної економіки та економічна сутність підприємництва. Запрошуємо долучитись до вивчення курсу «Сучасна економіка» в Чернігівській політехніці.